У Дніпрі для затримання групи крадіїв іноземців поліцейські застосували вогнепальну зброю. Під час переслідування порушники чинили опір. Водій автомобіля здійснив наїзд на одного з патрульних. Ще один правоохоронець отримав тілесні ушкодження під час затримання втікачів. Машину підозрюваних поліцейські помітили на одній з вулиць Дніпра. На неодноразові вимоги патрульних зупинитися водій не реагував і продовжував рух. Аби затримати злодію, поліцейські застосували вогнепальну зброю. У результаті авто з пошкодженими колесами вдалося зупинити, а втікачів затримати. За оперативною інформацією, двоє громадян Грузії прибули на територію України для ведення злочинної діяльності та можуть бути причетні до серії майнових злочинів, розбоїв, грабежів та квартирних крадіжок, скоєних на території Дніпропетровської області та України. Наразі затримані перебувають під вартою, тепер вони можуть загриміти за грати на термін до 5 років.